pencil? Yes. Стол? A table? Yes. Девушка? Чувиха? Да нет, по-английски. Ну, girl. Oh, yes, yes, girl. Цей рік офіційно визнано роком англійської мови в Україні з метою сприяння її вивченню. Але чимало людей не можуть похвалитися досконалим знанням іноземної мови. Do you speak English? Yes. Так, so-so. Do you speak English? Плохо. За словарем з людьми я стесняюсь. Not very good. Виникає ще одне питання. Чи потрібна нам інша мова, яку ще й не так просто вивчити? Думаю, нужно, так как мы вроде как в Европу движемся. Думаю, нужно. Честно, я ходил как бы и на курсы английского изучения. То есть, ну, как бы, скажем, больше для себя, чем, ну, как бы, ну, для работы оно мне как бы не пригодилось. Для жизни мне, ну, оно не надо. Кто-то из классиков уже говорил, что сколько ты языков знаешь, столько раз ты человек. Більшість із нас розпочинає знайомство з іноземною мовою у школі. Наскільки ефективне вивчення англійської у сучасних навчальних закладах? У Миколаївській школі номер 34 шукають інноваційні підходи до вивчення мови, які розпочинають з першого класу. У начальній школі усе побудовано на грі. Ми використовуємо і стивне, і ніїстивне для того, щоб вивчати лексику. Дуже багато карток, флеш-кардс використовуються для того, щоб вивчати англійську мову. Це відео, це обов'язково пісні. Так, робота з вивчення мови міжнародного спілкування у школі досить інтенсивна. Але, на жаль, після закінчення навчання більшість пам'ятає лише фрази «My name is» або «Who is on duty today?». В чому ж справа? Треба спілкуватися більше з носителями язика. Намного швидше тоді освоюєшся. Ізучення тільки там, де говорять на ньому. Ізучення англійського язика в школах і в інститутах проходить дуже слабо. Як з мого досвіду, це мовний бар'єр. Краще, якщо б до наших шкільних закладів, до вузів, до, можливо, дитячих садків завітали волонтери, які є носіями англійської мови. А ми сподіваємося, що у наступний рік англійської мови на питання «Do you speak English?» нам будуть відповідати «Yes, I do». Или переводчиком. Английский я знаю.